Ассаламу алейкум, хайырлы акшамлар. Сайырлы АТР телеканалының телесерджілері Prime программасына серетесін. Сізлер үшін мен Гүлсум Халилова чалшам. Невбетеке бір сәт бұл студияда яйынымызға қошылыжақ мұсафирлерінен бірабер біз сонки актуаль месиялеріні лаф етежек. Мәсеге әлбетеке бүгінке ең мұйым хаберлер сырасында бұл демек Украина истихбаратының Қырымға япқан невбетеке салдырылары. Айны заманда бүгін Русияның лидері, диктаторы, демек Путиннің инаугурациясы өткерілді. Анда кемлер барып чықты. Европа бірлігінде мемлекеттер бармы, жоқмы? Бұл меселерні ве Путиннің 2030 сенесіне қадар иқтидарда қалма ихтималы біздер үшін не манаға келе деген суалерін лаф етежекміз. Чүнки білгенізге көре ана ясаға япылған бұл сөзде плебисцит, сөзде деңішмелер себебінден Путин артық иқтидарда да 2030 сенесіне қадар қала білежек. Векені демек бұл барде өткерілген сечімлер, сөзде сечімлер нәтижесінде санки дерсін халқының %90-ы, ама керчекте 9990-ы Путинні сечті ве оның инаугурациясы өткерілді. Бұнен бераберлікте демек нуклеар шантаж yapmağa devam ете Rusya Ukrayna'nın ittifakdaşlarına, çünkü sonki vakitlere Ukrayna'ya berilgen çok büyük destekler Rusya'nı açıvlatmadı değil ve bu sebepten şimdi Ukrayna'ya berilmeye devam edecek silahlar sebebinden Ruslarının korkanı böyle açık bir şekilde belli ola ve aynen bu sebepten Kenya nükleer şantaj gibi meseleye başladılar ve Batı ülkelerini, yani Garbi Ukrayna'nın ittifakdaşlarını, eğer ki bu silahlar Rusya topraklarında işletilse nükleer silahla Paris'e, London'a ve Washington'a cevap verecekmiz deyip aytı Rusya'nın Milli Tehlikesizlik Toplaşıvının Şurasının, daha doğrusunu aytmak gerek olsa Şurasının reis muavini Medvedev, yani sabık Rusya prezidenti. Demek saygılar arkadaşlar, bu ve birçok diğer meselelerini biz bugün yayınımızga koşulacak Musafirlerінен Украин тілінде лаф етежекміз. О себептен мен Украин тіліне кечем ве Украин тілінде яйынымыздың девам етеміз. Вітаємо в ефірі телеканалу АТР. Ви дивитесь інформаційно-аналітичну програму Prime. Для вас працюю я, Гульсум Халилова, і цю годину ми будемо говорити про найактуальніші події, які сталися сьогодні і напередодні, як на території тимчасово окупованого півострова, так і на території матрокової України, останні події щодо російсько-української війни та, звичайно, про підтримку наших міжнародних партнерів та перспективи перемоги України. І хотіла б я цей ефір почати з новини. Як відомо, сьогодні влада Росії провела так звану інаугурацію правителя Росії Володимира Путіна після організованих Кремлем, звичайно, непрозорих так званих виборів. Путін фактично знаходиться у владі вже з 2000 року і може правити країною ще 6 років, тобто до 2030 року. Видання Радіо Свобода дізналося, які 6 країн-членів ЄС чи відправлять дипломатів на інаугурацію правителя Росії Володимира Путіна. Одна держава передумала в останній момент, пише видання. Згідно з переліком, який отримало видання, на інаугурацію Путіна приїхали дипломати Франції, Греції, Кіпру, Мальти, Угорщини та Словаччини. За даними у дипломатичних колах Європейського Союзу, станом на вечір 6 травня намір виправити свого представника на цей захід мала відправити Бельгія. Втім, вранці стало відомо, що країна вже не буде брати участь у цієї церемонії і не брала. Глава дипломатії Європейського Союзу Жозеп Борель заявив, що дав країнам Європейського Союзу рекомендацію не відправляти, звичайно, своїх представників на інаугурації Путіна. Борель розповів, що після багатьох дискусій з державами-членами він надіслав їм усім повідомлення із своїм розумінням того, що правильно було б не відвідувати цю інаугурацію. Моєю порадою було не робити цього. Я думаю, що більшість держав-членів не братимуть участі, сказав він напередодні. Він згадав, що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна і що вибори в Росії були ні чесними і ні справедливими. За його словами,
українцям та багато кому у світі буде важко зрозуміти, чому у цій ситуації європейські представники будуть присутні на інаугурації в Москві. І це цілком логічно. Ці та інші питання ми плануємо обговорити з паном Андрієм Шкільом. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Це народний депутат України 4-го, 5-го, 6-го скликань з Франції. Він до нас приєднується. Пане Андрію, вітаю вас. Салям алейкум. Так, але я, на жаль... Так, зараз чую. Вітаю вас. Вітаю. Тепер чути, так? Так, зараз чую. Ну що ж, сьогодні пройшла інаугурація Путіна. І як вам здається, чи варто нам обговорювати це питання? Бо він вже при владі, як відомо, з 2000 року. Нічого не змінюється в Росії. І він залишається у владі до 2030 року, як мінімум. Бо ми не знаємо, що там буде далі. Але все ж таки, які сенси це для нас має? Яке це значення може мати для нас? Як це може вплинути на нас? Звісно, це для України ця подія є відверто і абсолютно зрозуміло є вторинною. Відбувається інаугурація, відбувається. Це чуже для України свято. Те, що там побували декілька амбасадорів країн, членів і НАТО, і ЄС, це неприємно, що там був посол Франції, хоча я все одно хочу побачити нарешті фотографії його, що він саме там посол був, а не представник амбасади, що також, правда, якщо навіть був і представник амбасади, не є добрим жестом. Але це нічого не змінює ні в стосунках між Україною і Францією, ні в стосунках між Україною і ЄС. Так, це просто викликає неприємні враження, бо це не легітимізація, присутність там, це не легітимізація Путіна. Якби це було так, то була б зовсім інша дискусія. І Держдеп визнав, і ЄС не заперечує, що вибори були нечесними, вибори були часто сфальшованими, і Борель заявляє, що президент Росії, колишній, навіть не теперішній, переобраний, а коли ще він був президентом обраним раніше, він визнаний є фігурантом кримінальної справи в Міжнародному кримінальному суді. Але тим не менше, тут було одразу відомо, що Захід не буде ставати на ту ж саму позицію стосовно Путіна, як це сталося стосовно Лукашенка. Там є декілька причин. Причина перша, найголовніша, це те, що не відбулося тих подій, які відбулися в Білорусі під час виборів президента Лукашенка. Тобто протестів в Росії не було, про це річ? Так, не було. Протести там були, там спалили якусь скриньку, там хтось вийшов з плакатом. Тобто протести були на рівні Росії, але масового незадоволення і масового виявлення незадоволення результатом виборів і перебігом виборів не було. Так, звичайно, в тоталітарних країнах це рідкість, але я не думаю, що Білорусія значно демократичніше за Росію. Ні, там з демократією давно вже нічого спільного немає режим Лукашенка, тому, а протести були. І протести були якраз акурат під вибори. Плюс, в принципі, події в Росії зараз вже відбуваються строго в контексті загарбницької війни, яку провадить Росія щодо України. І тут, звичайно, і суспільство мало б вже визначитися, по якому боку, чи по боці війни воно перебуває, чи все ж таки ні, по боці здорового глузду. Але, на превеликий жаль, останнє опитування Левада-центру, до речі, воно торкалося не просто війни, а такого достатньо коректного запитання, хто, по-вашому, причетний чи стоїть за терактом в Крокус-Сіті. І тільки 20% сказало, що вони не знають на це відповіді, 4% сказало, що це, можливо, навіть до цього причетні спецслужби російські, а 80% сказало, що це Україна або Захід. Тобто, тут це не було пряме запитання. Ви підтримуєте війну, чи не підтримуєте? Ви любите Путіна, чи вважаєте його диктатором? Тобто суспільство Росії зараз щонайменше толерує, а в більшості підтримує Путіна. Тому тут було би Заходові достатньо непослідовно зайняти таку ж саму позицію, як було зайнято Заходом позицію щодо Лукашенка, де жертвами цих протестів є
тисячі, я би сказав, десятки тисяч білорусів, які втекли за межі Білорусі, переховуються і катуються у в'язницях. Тому я думаю, щоб не було такої диспропорційності, то позиція Заходу ось така. Ну так, тобто Захід визнає Путіна президентом, да? Тобто ми напередодні чули заяву президента України Зеленського та заяву нашої країни про те, що ми не визнаємо Путіна як президента Російської Федерації і рекомендуємо те ж саме робити західним країнам. Але, як ми зараз бачимо, так, є там рішення Кримінального суду, є багато резолюцій, декларацій і так далі, але все ж таки ось такого ставлення, як до Лукашенка, невизнаного президента Білорусі, на жаль, немає. Немає, і я ще раз підкреслю, що тут важливу роль зіграла, звичайно, заява Держдепу, який визнає Путіна президентом. Тут це дало можливість тим, хто хотів прийти на інаугурацію, закритися цією легітимністю. Ось тому заклик президента правильний. Я вважаю, що і в подальшому Україна має демонструвати, не тільки мати цього мало, але й демонструвати власну позицію щодо цієї легітимності її правителя, її влади, терористичної влади, наголошувати на актах терору, демонструвати їх і масово розповсюджувати з тим, щоб західний світ не забував, з ким вони в подальшому матимуть справу. Отже, Путін до 2030 року залишається при владі, як мінімум, як ми вже сказали раніше. Як ви вважаєте, після цієї інаугурації щось зміниться в його політиці? Можливо, буде ще більше ескалація чи навпаки ось ці перемовини і так далі? Бо зараз ми бачимо, що як Сі Цзіньпінь організовує своє турне по Європейському Союзу, і перша держава, в яку він приїхав вже, якщо не помиляюсь, ви мене поправите, це Франція, а потім він планує їхати до Сербії та Угорщини. Але до цього ми перейдемо. Щодо подальшої стратегії Путіна на 6 років, як ви бачите її? Я не думаю, що якось вплине на це інаугурація. Так, звичайно, вона була йому, не інаугурація, але легітимізація в очах власного суспільства, йому була вона потрібна. Він і так розуміє, що він є до певної міри не тільки диктатором, але і ретранслятором мрій і уявлень значної частини російського суспільства. Це також тут немає жодної таємниці в цьому. Але з іншого боку, так, це було більше потрібно не стільки йому для того, щоб себе впевненіше почувати перед Заходом чи навіть перед власним народом, але в першу чергу перед оточенням, тому що оточення різне, оточення хитається, дехто принаймні, дехто пробує хитатися, плюс вимальовується достатньо нестабільна картинка на Кавказі. Тому для того, щоб стабілізувати процес, стабілізувати можливість проєктувати свої мрії в подальшому, імперські мрії в подальшому, йому було потрібно це підтвердження. Ні, інаугурація нічого не змінить, звичайно, це тільки етап, приємний і яскравий. Це не зайве для Путіна поява в західних засобах масової інформації, і не тільки в західних, але не зміниться позиція щодо непримиренності у відбудові імперії. Тут Путін буде працювати в цьому напрямку доти, доки буде мати можливість, доки він буде, його накази будуть виконуватися. Тобто фактично, я не кажу там до кінця днів своїх, але доки буде наказ Путіна виконаний, доти він буде давати наказ конфронтувати з Заходом і поневолювати, шматувати Україну, бо це є одна з головних його ідей щодо розширення імперії, щодо відновлення впливів Росії такими до того рівня, до якого вони були під час того, коли був Совєтський Союз. Це його ідея. І тут головною завадою в цьому є Захід, Україна як жертва атаки не спочиненої, але тепер це головний ворог Росії насправді. Але метою, поки що ворогом так, але метою, щоб воювати з Європою і перемогти Європу, у Путіна є. І тут йому потрібен союзник, і таким союзником є для нього Китай.
Іран, Північна Корея – це, ну, скажімо, дрібні союзники, важливі. Це речі, які необхідні дуже часто для того, щоб розпорошувати увагу Заходу, використовувати іранських проксі, щоб вони атакували Ізраїль, щоб вони атакували Перську затоку, не давали можливості вільного пересування там човнів і кораблів, але головним союзником, тобто ногою, другою ногою, за допомогою котрої буде рухатися путінська експансія в Європу, це є Китай. І Китай тут в Парижі підтвердив, принаймні, ну, ще візит не завершився, він завершується сьогодні, бо він полетів з Макроном. Алло? Тобто, пане Андрію, вибачте, я вас де... не чула. Візит ще не завершився. Він полетів з Макроном. Куди ви сказали? Він полетів на батьківщину бабці Макрона, там, де Макрон дитиною проводив свої канікули. На традиційно, куди їздили діти у нас до бабці, от він до бабці, яка жила в Верхніх Піренеях, він туди їздив і повіз показати свої ці території. Прекрасні частини Франції, до речі, є на що подивитися, дуже там гарно. І там, щоб поговорити в неформальній обстановці про те, про що він заявив на прес-конференції. Прес-конференція, брифінг, дуже цікаво було дивитися на міміку обох персонажів, обох очільників держав. Макрон чітко демонстрував, що найменш важливою для нього є економічна частина, а головною частиною є частина безпеки Європи. І, відповідно, товариш Сі демонстрував і своїм зовнішнім виглядом, і паперами, які він зачитував. Це те, що його зовсім не цікавить безпека Європи, його зовсім не цікавить історія з Україною, конфлікт, як він це називає, а його цікавить тільки економічна співпраця з Європою. І, властиво, на цій шальці терезів стосунків між Європейським Союзом, а Макрон у розмові в Парижі з товаришем Сі був уповноважений Європейським Союзом, тому що на зустрічі була присутня, на початку зустрічі була присутня Урсула фон дер Ляєн, перед тим на вечерю до Макрона прилітало подружжя Шольців, і разом з подружжя Макрон і подружжя Шольц повечеряли і обговорили, що саме хотіла би, аби було артикульовано Німеччина, аби артикульовано було Францію на адресу Китаю. Тому на даний момент і офіційно, і неофіційно Макрон висловлює позицію Європи, Європейського Союзу і європейської частини НАТО, саме європейської, континентальної, без Великої Британії. І він чітко дав зрозуміти, що у Китаї є вибір. Глибока, добре забезпечена економічна, культурна співпраця з Європейським Союзом, або і допомога вирішення Європі усунення небезпеки і загрози Європі, навіть не кажеться небезпеки, загрози Європі, яку створює Росія загарбницькою війною з Україною. І товариш Сі вибрав сторону. Він вибрав сторону загарбницької війни, окупаційної війни Росії і загрозу Європейському Союзу. Це було чітко прочитано принаймні мною і багатьма всіх, кого я там слухав, чув, міг перечитати меншою, більшою мірою. Навіть ті оглядачі французькі, які мають симпатії до Китаю, твердять, що це не все так однозначно, що треба використовувати протистояння. Франція має бути між двома потентатами, між Китаєм і Сполученими Штатами, десь шукати там своє місце. Так, Франція шукає це місце, але тепер вже стало зрозуміло, що Китай потентатом є, але від зиску, окрім економічного, для Франції він не має. Безпекових консультацій і безпекової диверсифікації щодо Америки буде дуже складно Китаю знайти. Бо Макрон робив пропозиції. Ще коли готував візит свій в Китай, це було достатньо давно, він дав інтерв'ю в кілька видань, в тому числі «Ле Монд», де він розповідав, що так, звичайно, для світу дуже важлива історія з Тайванем, що, звісно, нам треба дивитися, але ми не маємо права дивитися, європейці, на безпеку Тайваня американськими очима. І далі він ще розвинув цю тему, що безпека Європи, війна в Україні для
європейців має значно вищий рівень загроз і значно більше значення, ніж можлива війна на Тайвані. Тобто він давав шанси, він здавав таку карту товаришів світу, де він міг зіграти в просту гру. Європа не підтримує Сполучені Штати у тискові на Китай, а Китай, відповідно, тисне на свого, не буду вживати там васала, на свого дуже близького і слабшого союзника на Росію, щоб Росія погодилася на перемовини на умовах Києва. Бо кожен виступ, який торкався України, кожна фраза, яка торкалася України, то Макрон чітко підкреслює, що просто сідання за стіл перемовин вже не цікавить Європу. Просто там мир в цій хвилині не цікавить Європу, Францію. Європу цікавить, як він це підкреслив, так як ви це кажете, пане Сі, щоб в Україні питання було врегульовано в рамках міжнародних і світових угод і світових прописаних юридичних порядків. Тобто в межах кордонів 91-го року. От тоді про це можна говорити. Якого числа це станеться і в який спосіб, і в якій послідовності будуть виведені російські війська. Тут, знаєте, питання таке, вибачте, будь ласка, вас перебила, питання таке, що умови України, це капітуляція Російської Федерації. Це повна капітуляція, це повернення на кордони 1991 року і, можливо, потім демілітаризація та денуклеаризація Російської Федерації. Чи означає це те, що Сі Цзіньпінь готовий на такі сценарії, і що не дуже важливо, чи готова Росія на такі сценарії, і чи зможе Сі Цзіньпінь просто переконати Путіна і Росію на ці сценарії? Тобто, наскільки це можливо виглядає, на вашу думку? Сі Цзіньпінь, звичайно, може переконати. Чи хоче, ні, не хоче. Чи буде, ні, не буде. А це умови України. Знаєте, для того, щоб умови України були виконані 100%, то ці умови мають бути підписані де? В Москві. Так. Або десь під Москвою, в Сонцево, наприклад. Як це було колись після Першої світової війни було підписано в Комп'єнському лісі, коли Німеччина капітулювала. На умовах Франції маршал Петен і Фош, вони сказали, що не просто умови не будуть переглянуті, а термін, час підписання угоди обмежений 12 годин. Повна беззастережна капітуляція, здача цих військ. Для цього треба перемогти не просто, щоб були викинуті війська, а була взята Москва. Тобто це правильні максимальні вимоги України. Поганим буде той стратег, який буде грати на нічю. Той, хто грає на нічю, у всіх іграх програє. І в футболі, і в війні, і в більярді, будь в чому. Тому грати треба на перемогу. Це переможні реляції. Вони мало ймовірно викональні. Будьмо відверті. Все може трапитись. Нічого не можна відкидати. Але це та ідея, з якою, той план, з якою сідає за стіл перемовин. Росія не погоджується на це, але вона погоджується на кілька ключових питань. Виведення військ. Це вже є предметом перемовин. Україна буде зобов'язана сісти за стіл перемовин навіть зі своїми всіма максимальними вимогами, коли російська сторона буде готова вивести всі війська, деокупувати територію. Це і може бути початком перемовин. Якщо в тому в деокупації буде певна послідовність, що це деокупація там одних частин буде там через вже, інших через півроку і так далі, це предмет дискусії, але також можна з цього приводу сідати за стіл перемовин, тому не буде жодної проблеми для України, я думаю, для українців в тому числі. І тому на це буде впливати Макрон, тому що Макрон і Європа вустами Макрона стверджує, що поразка Росії – це забезпечення безпеки в Європі. Якщо не буде поразки Росії в цій війні, безпеки в Європі не буде. А ось цей мирний план Макрона, який він до цього анонсував, він якраз передбачає ось ці умови України чи ні? Чи це одне і те саме, чи ні? Ні, Макрон не презентує жодного свого плану. А пам'ятаєте, він ж казав, що він там планує
мирний план і для Судану, і для України та для інших держав? Чи це інше? Макрон чітко заявляє, він в цьому достатньо послідовний. Молодий і добра пам'ять, він чітко стверджує, що тільки на 10 пунктів України. Це предмет перемови. Коли його запитують, чи це можливо, як ви собі це уявляєте, він говорить, він власне каже те, що кажу я, що це умова сідання за стіл перемовин. Далі можна дискутувати. Але в будь-якому випадку підсумовуємо, що все, що не буде поразкою Росії, не буде для Європи безпекою. І це позиція однозначна, і навіть тих, хто люто і так категорично заперечує перебування чи введення військ в Україні, наприклад, Німеччина, вони все одно, вони кажуть, ми військ вводити не будемо, але ми повністю поділяємо думку Макрона, що поразка Росії – це забезпечення безпеки Європи. І ще, пане Андрію, таке запитання. Цікаво мені, чому, наприклад, Сі Цзіньпінь обирає за 5 років, він вперше, якщо я не помиляюсь, приїжджає в Європу, і приїжджає в Францію. Чому саме Францію? І напередодні він каже про те, що він розраховує на співпрацю з президентом Франції щодо врегулювання російсько-української війни. Чому він обирає саме Францію, ядерну державу в Європейському Союзі, а потім це просто на межі провокації, їде до Угорщини, яка має не дуже гарні стосунки з всім Європейським Союзом і, звичайно, має гарні стосунки з владою Орбана та з Росією, а потім Сербія, яка зовсім не є членом Європейського Союзу, але теж має дуже гарні стосунки з Російською Федерацією. Дивіться, перше, ця поїздка, вона була планована ще, я не знаю, мені здається, попереднику десь років тому. Тобто остання поїздка, коли було 50 років з встановлення дипломатичних стосунків між Китаєм і Росією, а зараз 60. Як фактично кожні 10 років, звичайно, буде приїздити з візитом до Франції очільник Китаю. Чи це буде надалі Сі Цзіньпінь, все на це виглядає, чи це буде хто-небудь інший. Це була і формальна, і дипломатична, і рівнева. Основне, що це був такий державний візит, потужний. Під це просувалося. Просто непередбачуваний, от про що треба поставити питання, непередбачуваний був візит Макрона до Китаю. Так. Це не було передбачено, це достатньо, нічого спонтанно не виникає, але ця ідея виникла десь приблизно за рік до цього візиту. І тому тут до цього треба ставити питання. Цей візит був, я не кажу, що він був плідний, але тим не менше Сі Цзіньпінь вперше від початку війни зателефонував, мені здається, взагалі вперше під час правління зателефонував президентові Зеленському по телефону, провів телефонну розмову і послухав, може він не почув, але точно послухав позицію України щодо того, яку бачить Україна мирний власний план і де бачить в цьому плані участь Китаю. Те саме розраховувало дуже багато європейських лідерів, і сам Макрон, на те, що щось подібне буде і під час цього візиту. Але вже в процесі підготовки до візиту, в процесі того, що відбувалося в світі, в Європі і в Україні, було зрозуміло, що прориву тут не буде. Не буде, можливо, навіть і в присутності когось більше, ніж формального представника в Женеві на мирній конференції. Не буде Китай нічого змінювати в своїх стосунках з Росією. І тому Китай розраховувати, і Європейський Союз все для цього зробить, щоб змінилися стосунки Європейського Союзу і Китаю. І Франція доклала до цього дуже багато зусиль. Тобто Франція є лідером із заборони ввезення, з вимогою заборони ввезення електрокарів до Європи, заборони ввезення дуже великого переліку товарів китайського виробництва. Франція є лідером зі згортання усіх своїх виробництв, які є на терені Китаю. Їх не так багато, факт. Але тим не менше вони є, і вона є лідером, навіть якщо взяти співвідношення кількість інвестованих коштів в Китай і кількість згорнутих проєктів, фактично вся фармацевтична промисловість переноситься. Замість неї Макрон пропонує цю парфюмерну промисловість туди перенести, щось таке. Тобто
тут нема таких грюкання дверей, але дається розуміти, що в подальшому, в недалекому майбутньому стосунки між Європейським Союзом і Китаєм може статися таким самим, як між Китаєм і Північною Кореєю. Тому що ж не є стосунки, є і в Україні є амбасада Північної Кореї, і українська є в Північній Кореї, попри те, що ракети летять і вбивають українських дітей і мирне населення північно-корейських. Тобто стосунки лишаться дипломатичні, але жодних інших може вже не стати. І тому це є дуже важливий сам по собі цей візит. Більше візитів Сі Цзіньпіня в Європу не буде. Тому він захотів одночасно, тобто неприємне, поєднати з приємним. Відвідати відкриття, бо в Сербії це справді провокативний візит, тому що він буде відкривати зруйнований американською ракетою китайський культурний центр в Белграді. Не наголошуючи на тому, що чому було зруйновано, тому що тоді Сербія проводила окупаційну і геноцидну війну проти Боснії і Герцеговини, проти косоварів і проти хорватів. Тільки тому туди втрутився Європейський Союз. Ну і Угорщина – це просто тепла ванна для того, щоб поговорити про інвестиції, продемонструвати те, що в Європейському Союзі відсутня єдність. І от є такий Орбан, який відколюється, намагається відколотися від Європейського Союзу, але не від європейських грошей. І, пане Андрію, от буквально у нас 3-4 хвилинки ще є запитання щодо останніх заяв російських вурдалаків, можна так сказати, які зараз загрожують Європейському Союзу, а саме Парижу, Лондону та Вашингтону ядерним ударом, якщо ці відправлять в Україну своїх солдат, своїх військових. І ось напередодні ще Міністерство закордонних справ Російської Федерації вже вони відкрито, офіційно заявили про те, що літаки F-16 в Україні ми будемо сприймати як носії ядерної зброї, незалежно від їх модифікації, сказали в Міністерстві закордонних справ Росії. Як ці новини сприймають в Франції, в Європейському Союзі, чи, можливо, не звертають на це увагу і вважають просто шантажом? Ні, звичайно, звертають, і, звичайно, вважається шантажом, тому що традиційно пес, який гавкає, ніколи не кусає, тому в даній ситуації не дуже сильно звертають увагу на погрози, чи там Медведєва, чи когось з оточення, чи там Лаврова з прес-секретарем Путіна одночасно. Там, до речі, французи плутають, хто саме є прес-секретарем Путіна, Лавров чи це другий. Тобто, за даних обставин, це не просто не звертається уваги. А єдине, які висновки робляться, це те, що вже було колись озвучено кілька тижнів тому. Президент Польщі звернувся до країн НАТО, що Польща готова розташувати у себе на території ядерну зброю. І відгукнулася Франція, казала, так, добре, ми вивчимо це питання. Це слушне зауваження, тому що тактичної ядерної зброї мало на європейському континенті. Американська чи є, чи немає, це закрита інформація, але джерела твердять, що тактичних зарядів в Німеччині немає, і в Туреччині, і в Італії, але французи готові були роззіп'яти над Європою власну ядерну парасольку. І зараз, властиво, цей візит китайського лідера до Франції пов'язаний з тим, що в Пекіні розглядають Францію як найбільшу загрозу з боку Заходу в Європі. Тобто Захід – це загрози для Росії і для Китаю, і Франція – це країна, яка несе найбільшу тут загрозу, вона провокує, розповідає про війська. До речі, перед візитом самого Сі Цзіньпіня міністр закордонних справ Китаю назвав безумством введення військ французьких, зокрема, на території України. Тобто це трошки такий недипломатичний, не за етикетом заява була, але тим не менше французи на це реагували достатньо іронічно, бо погрози, чи то російські, чи то китайські, сприймаються зараз вже як повсякденність. Тому за даних обставин прискорюється процес навчання пілотів, і французька сторона, до речі, запропонувала свій варіант пришвидшеного
прибування F-16 в Україну. Каже, що якщо довго готуються пілоти, а пілоти довго, дивіться, 60 літаків, треба 120 пілотів. Пілоти є, але процес навчання. Можна просто взяти разом з пілотами, разом з літаками і пілотів, французьких, британських, німецьких. І це пропонує Франція, каже, ну є ж іноземний легіон, воює він у Франції. Підписали цивільний контракт, людина звільнилася з армії і літає собі на літаку просто з власного бажання. Це, до речі, також французька ініціатива. І зараз розвивають вони цю ініціативу на базі підготовчого табору, бо 30 пілотів навчається у Франції на F-16, ну, попередня підготовка. На F-16 вони будуть літати в Румунії, але наліт на подібних, на тренажерах, на подібних літаках відбувається саме у Франції. І тоді і виникла ця ідея. Тому так реагує Європа. Європа вже з кожною новою погрозою з боку Росії все правильніше і правильніше на них реагує. Дякую вам дуже, пане Андрію. Чохсагон, що знайшли час, доєдналися до нашого ефіру. Андрій Шкіль був з нами на прямому зв'язку. Народний депутат України 4-го, 5-го, 6-го скликань. Цей ядерний шантаж та іншу оперативну ситуацію на фронті і, зокрема, на території тимчасово окупованого півострова Крим. Ми плануємо зараз обговорити з паном Владиславом Селезньовим, військовим експертом та екс-речником Генерального штабу ЗСУ. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Владиславе, вітаю вас. Салям алейкум. Алейкум ассалям. Пане Владиславе, ну ми зараз з паном Андрієм розмовляли про ядерний шантаж Російської Федерації і ось ці заяви, які пролунали напередодні від Медведєва, який сказав, що якщо європейські військові будуть на території України, то ядерний удар прийдеться на територію Вашингтона, Лондона та Парижу. Також дуже таку провокативну і агресивну заяву зробило Міністерство закордонних справ Російської Федерації. Вони сказали, що незалежно від модифікації F-16, вони це будуть сприймати як літаки з ядерними носіями. Напередодні також сюди приїжджав Девід Кемерон, та міністр закордонних справ Британії, який сказав, що Україна може використовувати британську зброю на території Російської Федерації. І після цього ось лунають вже ці заяви щодо ядерного озброєння. Як ви їх оцінюєте? Як ми повинні на них реагувати? Отже, що стосується ядерних ударів по столицях європейських країн чи заокеанських, ну, очевидно, що це маячня. У всієї політичної верхівки Російської Федерації є особняки, маєтки, квартири, апартаменти в багатьох європейських країнах, зокрема в Парижі, в Лондоні. Тому розповідати на широкий загал, мовляв, ми весь світ в труху, ба більш європейські чи заокеанські столиці, це такі собі казочки для бідних. Але от те, що ворог зараз починає активізувати кейс тих самих навчань, за твердженням деяких експертів, такі речі російська армія не проводила ще з часів розпаду Радянського Союзу з 91-го року. Тобто, звісно, що ситуація досить така нестандартна. І хоча окремі елементи тренувань, зокрема тих структур російської армії, які відповідають за стратегічні ядерні сили стримування, відбувається постійно, і навчання щороку відбувається. А от щодо тактичної компоненти ядерної зброї, такі речі бувають, як бачимо, не так часто. З урахуванням того, що ці навчання мають відбуватися на території Південного військового округу, штаб якого базується в Ростові-на-Дону, а саме там знаходиться і штаб, який керує всією так званою спеціальною військовою операцією, ну, натяк абсолютно очевидний. В зоні загрози опиняється вся територія нашої країни, а так само принагідно опиняються наші країни-сусідки по Чорноморському басейну. Румунія, Болгарія, Туреччина, Грузія. І звісно, що виклик є дуже серйозним, не дарма навіть абсолютно стриманий такий зважний Китай на цього разу реагує майже миттєво на такі виклики, бо наші китайські партнери завжди наполягають на тому, щоб жодної ескалації із застосуванням ядерної зброї у світі не було і не має бути. Це логічно, це абсолютно раціональний дорослий підхід, але ж бачимо, що Путіну картить заявити на весь світ, що він спроможний весь той ядерний повернути на планету ядерну зиму. І як це буде працювати за умови того, що Путін тільки закінчив будівництво свого чергового
маєтку неподалік від Геленджика, то здається, що він може просто не встигнути там навіть побувати на екскурсії. А отже, скоріш за все, вся ця алармістська риторика це з серії «Козачок», і навряд чи ворог наважиться на реалізацію саме ядерних погроз в практичній площині. Ключовий маркер, який буде визначати, наскільки серйозний рівень загрози, буде складати з одного, але дуже важливого елементу. Якщо ворог почне витягати зі своїх баз, арсеналів та складів елементи ядерної зброї, які вмістять безпосередньо ту ядерну складову, тобто встановлювати на носії ці ядерні компоненти, рівень загрози буде високий. Якщо буде відбуватися лише планування, опрацювання певних документів, можливо переміщення техніки, озброєння, яке є носіями цих ракет з ядерною компонентою, без безпосередньо залучення ядерної компоненти, то це рівень загрози невеликий і такі собі показові дії, які мають змусити західний світ переглянути свою політику у відношенні України. Ну та ось це я хотіла маркер, чіткий сигнал. Пане Владиславе, ось це я хотіла популярно зрозуміти для наших глядачів, та що означає ядерні навчання. Ну тобто, що ви не передбачаєте, якщо ми кажемо про загрозу коротко, та ну, якщо ми кажемо просто про загрозу акваторії Чорноморського регіону та країн Чорноморського басейну та безпосередньо нас та Україну, тобто як це технічно ця загроза може виглядати? Ну теоретично, як вона виглядатиме? Загроза міститься в наступних двох тезах. Так. Теза перша. Росіяни бряцять ядерною зброєю, щоб змусити не допомагати цивілізованій країні світу Україні зброєю, технікою, боєприпасами. Мовляв, не треба допомагати, і тоді ми не будемо демонструвати свої бойові спроможності. Щодо ризиків, то звісно, що зважаючи на те, що російські авіабомби часто густо падають не там, куди їх спрямовують російські льотчики, їх снаряди та ракети так само не поцілюють туди, куди їх спрямовують, тобто трапляються так звані супутні втрати, то за умови, якщо російські вояки візьмуться до справи проведення навчань із застосування ядерної компоненти, то є дуже серйозний ризик, що може статися нестандартна ситуація, яка може призвести до кризової ситуації. Тому я сподіваюся, що дорослі в Росії ще залишились, які зупинять втовонавіженого Володимира Путіна від таких абсолютно безглуздих дій. А як ви вважаєте, ось ця... елементи? Так, ага. А як ви вважаєте, Тобто ось ця демонстрація ядерної зброї, навчання там ядерної зброї, наскільки вона лякає наших західних партнерів? Ну, тобто ж є там офіційні дані, всі знають, що у Росії там є 6 тисяч, якщо я не помиляюсь, ядерних боєголовок, які з них там 1,5 вони, якщо не помиляюсь, не використовуються, там 3 тисячі знаходяться на бойовій готовності і так далі. Ну, тобто є інформація, яка для всіх відкрита, всі знають, скільки там у Росії ядерного озброєння, скільки у Штатів, скільки у Пакистану чи Індії і так далі. Ну, тобто, наскільки демонстрація цього, воно може лякати і виступати як шантаж? Як завжди, диявол криється в деталях. І я б досить обережно відносився до таких статистичних зведень. Чому? Тому що є класична теза. Є правда, є брехня, є велика брехня, а є статистика. Так от, я до чого веду. Справа в тому, що протягом майже 2 десятиріч працювала певна така комунікація між урядами США та Російської Федерації щодо вилучення та продажу Російської Федерації збройного чи оружейного плутонія, який далі перероблявся і відправлявся для того, щоб працювати в якості ядерного пального на атомних електростанціях Сполучених Штатів Америки. Обсяги цієї угоди були надзвичайно масштабними. Я не певен, що після цієї угоди у росіян залишилась заявлена кількість боєготових ядерних тих самих боєголовок. Бо розповідати і бути це для росіян дещо не зовсім тотожні речі. Це правда. Вони часто густо розповідають про вундерваффе, яка спроможна перетворити весь світ в труху, але ж бачили ми їх вундерваффе, зброї різного типу. І ракети типу «Калібр», і кінжали, і циркони. Тому я би не став би так от сліпо довіряти тим звісткам про наявність та обсяги і готовність тих самих ядерних ресурсів, які є на озброєнні російської армії. Хоча, звісно, що перевіряти на практиці немає жодного бажання, бо насправді, щоб там не було, ризик ядерної ескалації – це така
ланцюгова реакція, яка зможе призвести до катастрофічних планетарного рівня наслідків та масштабів. Отже, про що ми маємо розуміти? Ворог піднімає ставки. Чому? Тому що він добре розуміється на тому, що в розвитку інших країн світу добре розуміється на стані російської армії. Стагнація має місце бути, тенденції щодо зменшення бойового потенціалу путінської армії вже чітко визначений. А отже, Путін для того, щоб не програти в цьому протистоянні з Україною, чи, як він каже, з протистояння з країнами Північно-Атлантичного альянсу, починає піднімати ставки. До яких висот це станеться та дійде, залежить від консолідованої та жорсткої, до речі, позиції наших європейських партнерів. І тут мені до серця позиція пана Еммануеля Макрона, французького президента, який абсолютно чітко говорить: у нас немає жодних запобіжників, і ми готові діяти в такий спосіб, щоб захистити і себе, свою країну, і наших європейських партнерів, і певною мірою українських партнерів, у разі, якщо ескалація з боку Москви буде продовжуватись. Тому ні у кого, мені здається, ілюзій не залишилось щодо навіженості Володимира Путіна, і весь цивілізований світ, чим далі, тим більше приходить до думки, що треба гуртуватися, об'єднуватися для того, щоб зупиняти, в тому числі і сили, усі алармійські зазіхання кремлівського старця. Дратує також окупантів росіян заяви наших західних партнерів щодо використання західної зброї на території Російської Федерації. Тут не мова про окуповані території України, та це і так зрозуміло, це наші території. Україна може використовувати цю зброю як на території тимчасово окупованого півострова Крим і використовує, як ми вже бачили, так і на території окупованих Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької області. Але річ в використанні цієї зброї на території Російської Федерації. Нещодавно про це сказав міністр закордонних справ Британії Девід Кемерон, так, що Україна може використовувати британську зброю на території Росії. Але наскільки правильно це так говорити, бо це ж наша зброя. Ну, наскільки це ось ці російські заяви про те, що ось ви там не можете то все використовувати, там Захід. Теж ми до цього бачили західні заяви про те, що не можна по НПЗ російським бити і так далі. Але це ж зброя, яка приїжджає на територію України, це ж вже українська зброя. Ну, не має ж значення, як на мене, де вона була зроблена. Вона ж вже, вона ж ми ж її отримали, її нам чи продали, чи дали. Ну, це не має різниці? Чи як на це дивитися? Чудове питання, насправді воно надзвичайно важливе. І тут мені до серця позиція уряду держави Ізраїль, який використовує усі ресурси та можливості для того, щоб реалізувати ті чи інші військові місії, використовуючи усі компоненти, як від виробників тамтешніх, так і зброю та техніку, яку він отримує від своїх партнерів по різним коаліціям. Мені здається, що ми так само маємо діяти максимально раціонально і використовувати наявну у нас зброю для того, щоб досягати найбільш ефективних результатів. Чому? Війна триває на теренах нашої країни 11-й рік поспіль. Це я нагадую тій частині нашої аудиторії, які вважають, що війна почалася ще у лютому 22-го року. Ні, у лютому 2014 року війна почалась за анексії Криму та Севастополя. А отже, ми маємо розуміти, що для того, щоб гамувати противника, ми маємо право використовувати будь-яку зброю, яка нам доступна. Тим більше, що ворог не нехтує жодними можливостями щодо використання різних компонентів зброї. Ну, давайте проаналізуємо, який ще тип зброї ворогом не було використано на території нашої країни. Ядерна. Так. І, біологічно, тут таке питання дискусійне, буквально цього тижня ми побачили звіт однієї міжурядової організації про те, що хімічну зброю останнім часом ворог починає активно використовувати. А далі всі компоненти ракетної, артилерійської зброї, танки, бронетехніка, міномети, різні типи, зокрема реактивних систем залпового вогню, важкі вогнеметні системи, тобто ворог використовує всю номенклатуру озброєння аж до фугасних авіабомб, які мають вагу до 3 тонн. Здається, після ядерної зброї в рейтингу потужності саме 3-тонні фугасні авіабомби є найбільш потужними та найбільш руйнівними в рамках їх застосування. Отже, ворог не зупиняє себе не перед чим,
використовуючи різні варіанти застосування зброї, то чому ми маємо себе тримати в певних рамках? Ми маємо право використовувати всю зброю для того, щоб максимально послабити бойовий потенціал російських окупантів, незалежно від того, чи вони діють на тимчасово окупованих територіях України, чи то готуються на території Російської Федерації вчинити акт агресії. Бо, до прикладу, зараз відбувається концентрація російських військ на території Курської та Білгородської областей. І я вважаю, абсолютно законної цілі, і саме концентрація ворожих сил та засобів, команди пункти управління та зв'язку, місця зосередження особового складу, техніки, озброєння – все це є законними цілями. І ми маємо все це нищити, бо інакше все це припреться на нашу землю, і знову ж таки ворог буде намагатися спалити все і вся на нашій землі. То може краще завчасно все це знищити, і най воно палає там, на території Російської Федерації. І, пане Владиславе, ще хотіла з вами поговорити про оперативну ситуацію на території тимчасово окупованого півострова. Вчора стало відомо, що Україна знищила російський катер, якщо я не помиляюсь, морськими дронами Магура В-5. Яка на сьогодні, за вашими даними, оперативна ситуація на території тимчасово окупованого півострова? Чи є вже якась інформація від російських окупантів щодо цієї атаки, яка сталася вчора? Почнемо з авіаційної компоненти. Сьогодні незвична активність ворожої авіації в повітрі. Російський Су-34, Су-35, Міг-29. Навіть була звістка про те, що Міг-31 здіймався в повітря. Були 2 пуски ракет типу Х-69 в напрямку Одеси. Всі 2 ракети було знищено. Здається, що в деяких місцях неподалік від Севастополя так само працювала тамтешня система протиповітряної оборони, а це значить добрі невідомі дрони рушають територію Криму для того, щоб нищити ворожі військові об'єкти. До речі, зверніть увагу, невідомі добрі дрони прилітають виключно на об'єкти військової інфраструктури в той самий час, коли ворожі ракети прилітають і вбивають мирних мешканців півдня нашої країни. Тобто, знову ж таки, цинізм дії ворожої армії полягає в тому, що їм абсолютно байдуже на так звані супутні втрати, і їм байдуже, скільки мирного населення нашої країни загинуть внаслідок цих ракетних чи дронових атак. Що ж стосується діяльності російської армії, то вона потроху починає згортатися. Звісно, що тенденція поки не настільки масштабна, але тим не менш. Ворог втратив декілька пускових установок на території військового литовища в Джанкої. Ворог втратив декілька пускових установок на заході Криму, неподалік від Чорноморського і ближче до міста Тарханкут. Були певні вибухи, бавовна лунала неподалік від Євпаторії, на виїзді з Сімферополя в напрямку на Феодосію. Там так само сталася бавовна на території військової частини, яка є складовою російських систем протиповітряної оборони. Тобто системно та методично наші сили оборони руйнують ті самі можливості щодо прикриття неба на території українського Криму, який нині тимчасово знаходиться в російській окупації. Що це значить? Те, що бавовна буде відбуватися і далі, це очевидно. Ну а далі, після того, як буде серйозно послаблена ворожа ППО в Криму та Севастополі, до справи візьмуться наші літаки для того, щоб руйнувати не лише 232 військових об'єкти в Криму та Севастополі, яких росіяни натягнули за ці понад 10 років на сонячний Крим. Вони так само, ті літаки, будуть працювати над тим, щоб перетворити на купу металобрухту Керченський міст. І хоча сьогодні ми побачили звістки, мовляв, Керченський міст не настільки активно використовується, я би не був би таким оптимістом з однієї причини. Для ворога є край важливо використовувати різні варіанти доставки вантажів військового значення. А до цього сегменту входять не лише Керченський міст, а й Керченська паромна переправа, літаки військово-транспортної авіації російської армії, а також донедавна це були великі десантні кораблі. І ми потрохи всі ці складові вибиваємо, щоб занурити російських окупантів в Криму та Севастополі в повну темряву, залишити їх без будь-яких ресурсів. Росіяни це розуміють, тому і поспішають чим швидше створити лінію залізничного сполучення вздовж північного узбережжя Азовського моря, але чи встигнуть вони це зробити, питання, як то кажуть, дискусійне. Наші вовкулаки, наші розвідники на цей кшталт мають власну думку, я думаю, що вони її обов'язково трансформують в реальність. А що з Чорноморським флотом Росії зараз?
Російський Чорноморський флот нині оплакує та знаходиться в скорботі через те, що один зі швидкісних катерів типу Серна, який донедавна базувався в районі Чорноморського, перетворився на підводний об'єкт. Там будуть дайвери за ним спостерігати. Відповідно, втопився він, втопилося все обладнання та озброєння, яке знаходилось на його борту. І це наслідки бойової роботи наших Магур-5. Зараз за лаштунками залишилася інформація про те, що та нічна атака була комплексною. Не лише морські ударні дрони, а й повітряні дрони працювали по Криму. І коли ми говоримо про те, що ворог втратив ще щонайменше одну пускову установку в районі Чорноморська, то цілком вірно, що воно так і є. Зараз поки що не верифікована інформація щодо знищення кількох пускових установок комплексу «Іскандер», тих самих «Іскандерів», які запускають по нам балістику «Іскандер-М». Але супутник знімки опосередковано ці відомості підтверджують відсутність бойових одиниць, які донедавна фіксувалися на космічних фотах в цьому районі. Це район Сорських кар'єрів, саме там знаходились пускові установки. Натякають на те ж саме, але я думаю, що треба дочекатись більш верифікованої інформації, і тоді будемо радіти. Ворог втрачає свої бойові ресурси на території Криму, і це добра звістка. Бо чим більше ворог втратить, тим легше буде нам звільняти Крим потім від ворожої сили. А чи правильно я розумію, що зараз російські окупанти не знайшли систему протистояння нашим українським морським дронам? У нас буквально 3-4 хвилинки. Насправді росіяни нервують. І є через що. Вони зараз, наприклад, на вході в Севастопольську бухту встановили бонових загороджень, барж, поналепили на рівні чи то 4 чи то 5 таких ліній оборонних захисних споруд. Тобто вони роблять все можливе для того, щоб максимально ускладнити рух нашим ударним морським дронам камікадзе. Але ворог ніколи не хоче недооцінювати очевидно. В Криму та Севастополі, особливо в Севастополі, активно працює партизанський рух, який досліджує і місця розташування цих бонових загороджень, і певний графік їх розгортання та згортання. А отже, наша розвідка має верифіковану, підтверджену інформацію для того, щоб, використовуючи наші ударні морські дрони камікадзе, вдарити саме тоді, коли ворог є найбільш вразливим. І я певен в тому, що в Севастополі ще будуть на військових об'єктах, на кораблях російського Чорноморського флоту лунати та садом балону, бо це важливо. Ворог має відчувати, що Крим, так само як і Севастополь, то українська земля, і нема чого ворожим силам робити там. Бо інакше під ногами ворога буде не лише палати земля, буде палати чорноморська вода. Це про справедливість. А що стосується в принципі діяльності російського Чорноморського флоту, то фактично всі вони бойові кораблі знаходяться в місцях базування. Левова частина кораблів, носіїв ракет морського базування типу «Калібр» взагалі поховалася в бухтах Новоросійська. В Севастополі є певна компонента, але там не йдеться про кораблі, які є носіями калібрів. Тобто ситуація така, як то кажуть, затища перед бурею, але я певен в тому, що ворог має розуміти стару добру істину. Той, хто посіє вітер, той обов'язково пожне бурю. І та буря обов'язково прийде на голову окупантів для того, щоб вони відчули всю нашу міць і всю нашу лють. Ну, тобто можна сказати, що гарячий сезон в Криму вже почався. Я би назвав його пекельним сезоном. Дякую вам дуже, пане Владиславе. Çok sağ olunuz, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру. Teşekkürler. І слава Україні! Героям слава! Владислав Селезньов був з нами на прямому зв'язку. Військовий експерт, речник Генерального штабу ЗСУ у 2014-2017 роках. А я, на жаль, вже вимушена закінчувати цей ефір, але ви залишаєтесь з першим кримсько-татарським, бо далі на вас чекають найактуальніші події. Заман, який розповість вам про найактуальніші події на території тимчасово окупованого півострова Крим і не тільки. А ми зустрінемось вже з вами завтра в ефірі телеканалу АТР в рамках программы Prime Sayılar arkadaşlar. АТР телеканалының экранлары башында айрылмаңыз. Bizler Erkun sizler үшін bu yayınlarını yapamız. Ne için? Çünkü malum olğanı üzere Kırım böyle bir izolyatsiya içerisinde bulunganından sebep bir vatandaşlarımız herkes hakiki, gerekli ve dost doğru malumatqa
сыңырлы шекilde иреше біле. Бізде елімізден келгенше сіздерге жанлы yayınlarımızda bu malumatlarını bermege tırışamız ve sonki hadiseler hakkında sizlerini haberdar etmege tırışamız. Hem Kırım'daki olgan hadiseler, hem Rusya-Ukrayna cenkinin geçişatı, hem de elbette ki bu cenke tesir etken ve Ukrayna'nın bu cenkten galibeyle çıkması için yardım etken Garbi ittifakdaşlarımızın ve devletlerinin faaliyetleri, yapkan siyasetleri, bizim istikametimizde yapkan siyasetleri ve ilahri. O sebepten ATR telekanalının YouTube kanalına abone olunuz ki bizim yayınlarımızı bir sonraki programmalarımızı, növbeteki programmalarımızı görmege imkanınız olsun. Men sizlerden bugün için sağlıklaşam. Yarın Allah kısmetse ATR telekanalının yayınında görüşkence.